На подвір'ї дитсадка номер 17 в Тернополі відбувається благодійний ярмарок. Батьки вихованців дошкільного навчального закладу продають випічку, щоб зібрати гроші на потреби бійців. Одна з тих, хто долучився до заходу, Валерія Цимбалюк. Я і своєю бабусею готували оцей яблучний пиріг, зроблений з любов'ю. Ми дуже його любимо. Це, скажімо так, те, що я найбільше люблю, і те, що я б хотіла поділитися із людьми, які мені близькі, з моїми друзями, з моїми знайомими, з моїми мамами, які у декреті, які зараз ми разом виховуємо нашим діток, наше майбутнє. Скільки часу мені на це пішло? Ну, скажімо так, до годинки часу. На ярмарок прийшла Марія Репецька. Показує, що багато купила. Всього. Лимонад, мохіто і багато видів різних тортиків. Моя дитина в садочок ходить, як не долучитися. Плюс на допомогу ЗСУ – це безперечно найважливіше, що зараз тільки може бути. Також тут організували забіг для батьків дітей, які відвідують садочок, та працівників закладу. Бігли 2 кілометри. Це акція «Біжу для захисника». Одна з перших фінішувала Альона Тимощук. Я підтримую чоловіка, підтримую тата, який зник безвісти 2 роки, вже більше 2 років нічого не знаємо про нього, і підтримую тата чоловіка. Тому в мене є за кого біжати, бігти, тому в мене є стільки сил і енергії. Директорка 17-го дитсадка Наталія Ясиновська розповіла, зібрані під час ярмарку гроші передадуть на виробництво дронів для захисників. В Україні десь набрали популярності «Біжу за захисника», це коли загиблий воїн, загиблий герой. А у такий спосіб ми хотіли підтримати тих хлопців, які сьогодні на передовій. Ми співпрацюємо з волонтеркою Ольгою Коновал вже не перший рік і плануємо кошти передати їй. Ще невідомо, яка це буде сума. Проте, я думаю, що це будуть кошти спрямовані на виготовлення дронів, оскільки Ольга активно курує зараз цей проєкт. Скільки грошей вдалося зібрати під час ярмарку, Наталія Ясиновська пообіцяла повідомити завтра. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.